більше і більше з'являється новин про те, що в Україні доведеться воювати всім. Що ви про це думаєте, чи готові до такого? Ну, це таке ніби провокативне питання, але я думаю, що не всім, це неправда. Це просто якась чи пропаганда, чи залякування, не можу це точно сказати, бо я, ну, я не володію повною інформацією, я не кручуся в цій сфері, щоб точно сказати. Ну, суб'єктивно, мені здається, що ті люди, які займають певні щеблі влади, вони точно не будуть воювати. І я думаю, це факт всім відомий. Це новин від наших політиків, що в Україні доведеться воювати абсолютно всім. Що ви думаєте про це, чи готові до такого? Я ні. Що я думаю? Мені здається, будуть воювати тільки ті люди, які підготовлені. А що там робити нашим людям, які не підготовлені? Їх б'ють і все. І нічого тут не буде. Тобто результат ніякого. Але як думаєте, чи йде до цієї ситуації, до такого стану, що всім змушені будуть йти? Думаю, ні. Все більше і більше з'являється новин, що в Україні доведеться воювати всім. Що ви думаєте про це, чи готові до такого? Напевно, ну, в якомусь плані всім, тому що з часом більше там, хлопців і дівчат вони попадають під критерії мобілізації, тобто там відповідно розглядає законопроект в Верховній Раді щодо мобілізації, в принципі, там студентів, які здобувають другу освіту, студентів, які там мають більше ніж 30 років, і це, в принципі, по суті, правда, але прям якщо говорити дуже грубо всім, я з цим не згоден, тому що якщо ми кажемо про всіх, це дуже багато людей, це мільйонів, напевно, там якихось 10 людей, які там у віці від 18 до 60 років. В принципі, я з цим не згоден, частково згоден, частково не згоден. З'являється все більше і більше новин про те, що воювати доведеться абсолютно всім. Що ви про це думаєте? Чи готові до такого? Ну, я хочу сказати, що в Ізраїлі он практика, да, ну, країни, там всі військовообов'язані, тому що в них такі сусіди. Ну, походу, і в нас така ситуація виникне скоро. Війна – це справа всієї держави, кожного нашого громадянина. І, в принципі, можливо, навіть зараз воюють всі, просто кожен на своєму фронті. І з часом він зміниться. Хтось піде... Волонтарить, а хтось так, воювати. А хтось піде воювати. Взагалі, ви це думаєте, чи готові до такого? Ні, не готова, мабуть. Не готові, тому що дуже важко навіть просто взяти... розрахунки ось у магазинах, та звичайні ціни, але немає тих зарплат, немає тих робіт, щоб можна було насправді підтримати наших хлопців. А якщо це ми всім доведеться воювати фізично більше, от кажуть, що всім доведеться йти на фронт. Угу. Як думаєте, чи таке дійсно буде? Не хотілося б цього. Все більше і більше з'являється новин від наших політиків, що в результаті доведеться воювати всім. Що ви про це думаєте, чи готові до такого? Так, готовий. Я думаю, якщо потрібно буде, то і всі будемо воювати. Але я не думаю, що втягнеться так багато людей в цю війну. І що десь за пару років, я думаю, ми зможемо їх вигнати. До такого готовим бути неможливо, але захищати своє, я думаю, піде кожен. Ні, я думаю, не будуть всі воювати. Я думаю, достатньо Збройним силам України підтримки. Хоча я не... Якби в мене два рідних брати там на фронті і можуть сказати так, потрібно тільки якби оружие, підтримка, фінансування, форми, якби все. А так поки що хлопців там всього вистачає. Але це ж також, я не експерт, не можу точно сказати. Більше і більше з'являється новин, що воювати доведеться абсолютно всім. Що ви про це думаєте, чи готові до такого? Ні, боюсь. Абсолютно всім боюсь, не всі вміють воювати, не всі. Думаєте про це і чи готові до такого? Насправді це страшно, і я щодо цього, в мене своя думка, в мене багато знайомих приватних підприємців. Тобто, як може бути далі економічно стабільна країна, коли 100% чоловіків приватних підприємців заберуть також. Як податки хто буде платити? Це перше. Друге, аспектом основним є також те, що багато психологічно чоловіки навіть такої кремезної статури не витримують, вони не можуть, вони не готові. І от і навчання там буквально за 3 неділі фізіологічно зброю тримати вони научать, а от морально дуже багато хто не готовий просто до цих умов. Більше і більше з'являється новин,
більше і більше з'являється новин, що воювати врешті-решт доведеться абсолютно всім. Що ви думаєте про це, чи готові до такого? Ну, про те, що воювати тут, як, так сказати, як піде, тому що, ну, я взагалі такого бачення, що воювати мають ті, хто перше цього хоче. Тому що коли я проходив комісію на воєнкомат, тому що я студент навчаюсь, безліч людей просилися самотужки, рвалися на фронт, хотіли воювати, їх не пускали. Забирали людей, які не хочуть у них. Я, звичайно, нічого не кажу. І на війні, і тут є у всіх сім'ї, свої рідні, близькі, але є такі люди, які більше принесуть користі у нас зараз в містах та в мирному житті, чим на фронті. Відправити людину, яка не вміє воювати на фронт, це те ж саме, що просто кинути м'ясо туди. Все, кинули, і він помер, і там нічого він не допоміг, а тут там міг би зробити щось більш важливіше, ніж просто загинути в землі. Все більше і більше з'являється новин від наших політиків, що воювати доведеться абсолютно всім. Що ви про це думаєте, чи готові до такого? Ну, я думаю, всім не доведеться, але дуже велика частина населення буде приймати участь. Навіть ось мій тато, так, він теж ЗСУ, і дядько, так що у нас це вже коснулось. Це дуже страшно, але я думаю, що це може статися. Ви готові до цього? Не знаю, мабуть, так. Ну, дивіться, воювати можна по-різному. Хтось може фізично, хтось матеріально. Це також є, я рахую, що це допомога. Якщо, ну, я сугубо з позиції мами, так як у мене є дитина, повністю віддатися я 100% не зможу. Мабуть, я займу ту лінію, де я зможу допомагати і країні, і дитині. Якщо це буде таке, буде така графа в такому от підтексті, да, я візьмусь за це. А якщо саме взяти от фізичний аспект і почнуть забирати абсолютно всіх, то як думаєте, що ви думаєте про таке взагалі? Я перше запитання поставлю нашому президенту і всім остальним, які сидять в Верховній Раді, хто буде думати про моїх дітей, про наших дітей, про дітей України, які залишаться, не дай Боже, і без батька, і без матері. Хто продумає про цих дітей? Якщо вони мені скажуть, що вони візьмуться за це до кінця життя наших дітей, ну, можливо, я про це подумаю. А віддати свою дитину просто куди? Під контейнер? Ні, я не готова.